Що ви вважаєте, що незаконно людина з таким самим прізвищем, як ви, зареєструвала партію під вашою назвою? Ви повинні піти в суд. Ні, давайте я закінчу. Я вас дуже поважаю, ми спокійно говоримо, на спокійних, спокійна, конструктивна розмова. Ви йдете в суд і відстоюєте своє право і скасовуєте незаконну, на вашу думку, зміну прізвища. А на вашу думку, що стосується Міністерства юстиції? Ваше лічне пасіб. Що стосується Міністерства юстиції? Ми діємо виключно до закону. Ми бачимо. Якщо пакет документів. Дозвіл принесіть. Якщо пакет документів. Дозвіл на використання імені Саакашвілі. Покажіть. Ви на нас забрали партію, ви в нас забрали, ви олігархам зареєстрували партію, ви мені говорите, що я делаю шоу. Дозвіл, да ви просто брехун. І ви без такой же бессовестный, как и ваш хозяин. Нет, вы когда вы такой же бессовестный. Если вы будете так себя вести, мы прекратим этот разговор. Да вы понимаете, что это? Вы прекратите разговор, вас выкинут из этого. Нет, я вас не уважаю. Я вас не уважаю. Не надо мне этих сладких разговоров. На сегодняшний день не подали ни одного пакета документов по переименованию своей партии. При чем тут вы? Вы устроили здесь шоу. При чем тут вы? Что вы хотите поменять название партии на Рух Саакашвили, мы вам это зарегистрируем. Дайте свой письменный адрес. Да вы... Вы не дали. Да вы просто мерзавец, компонент. Вы просто мерзавец. Вы просто богатые. Подождите, они у нас забрали все голоса. Этот мерзавец, извините, пожалуйста, этот мерзавец, тебе позволяет так говорить. Пусть покажет. Показуйте я всю людину звав. Показуйте дозвіл. Михайло, а як цей блок називається? Стоп. Я звали людину. Ні, так ви можете припиняти скільки хочете. Ми припиняємо змову. Ви зараз робите політичне шоу. Покажіть. Жодного пакету документів від Руху Нових Сил. Про зміну при чому тут це? При тому. Розмірували на Рух Нових Сил. Не закривайте зуби. Ви не подали. Не ви зарегістрували кого-то підзавця моїм іменем. І ви кажете, я дуже про свою партію подати. І доказувати, що я Саакашвілі. Ми говоримо зараз. Он доказав за один день. За один день, принесите эту дозвол, как вы ему дали. Какая разница вы нас зарегистрируете или нет? Нет, какая разница вы зарегистрируете или нет? За нас, если мы получим 40% голосов, 20% уйдет в вашу олигархическую партию, мы получим ноль. И вы же политик, вы не можете не сдать, что вы не надо. Людей, они властвуют и шоу. Вы сейчас врете, к сожалению. Я могу это констатировать. А вы мерзавец. Ты не мерзавец. Ты мерзавец. Значит, я пойду в суд и буду судиться. Ты мерзавец. Я буду, к сожалению, не судиться. Ты ублюдок, ты мерзавец. Вы занимаетесь сейчас... как ты украли Напишите. И мне очень жаль, что вы опустились до такого уровня. Он вас опустился. Ты пришел на шоу этих людей. Ви сказали, що у вас є дозвіл юридичний оформлений. Ми зараз робимо депутатське обращення. Ні, будь ласка. Будь ласка. Ну що, зробили що? Пишіть пан, запит. Пане Петро, будь ласка. Будь ласка, дайте зараз. Ми зараз напишемо депутатське звернення. Дайте, що ви озвучили. Я зараз дам доручення, згідно чинного законодавства, вам дадуть документи. Зараз давайте. Зараз покажіть. Зараз давайте. Прямо зараз. Зараз давайте. З вами я спілкуватись більше не буду, тільки в суді. Ну правильно, райдери ж там спілкуються. У тебе честь і гідності давно вже нет. Так же, как и твои, потому что вы не у тебя не достоинство, я очень много, и у тебя достоинство уже давно нет. То, что вы начали пиарились в Одессе по дому юстиции, это была наша задача. Да вы что? Почему я ушел, вы больше ничего не делаете? Что случилось? У вас упустила муха после меня цеца? Мы это сделаем. Да вы что? По всей стране. Да вы что? В сфере регистрации. Да вы что? Да, я в этом хочу выложиться. Дальше это просто базар. Не надо ничего. Базарники вы. Базарники вы. Прошу. Нет, вы можете сами вы. Мы сейчас сидим здесь. Если нужно, то всех людей. Всех людей, и они будут выбраны по карте все документы. Пане Павло, дайте, будь ласка, зараз... Вы напишите депутатские звернення, и мы его разглядим. Депутат, мы его не пришла, но... Мы маємо право отримати...
Правильно. Ви маєте право отримати відповідь на депутатське звернення протягом 10 днів. Невідкладно! Це, я вам це кажу офіційно, як міністр юстиції. Перестаньте зашивати шапку. Нехай це за війни полягає. Ви почервоніли всі. Десять днів буде гірше проти міністра юстиції. Тут буде стояти на метр містечка 10 днів, поки не дадуть документи. 10 днів хочуть давати, нехай 10 днів. Буде тут заблокована вулиця, буде тут Майдан новий стояти. Такі як поряд, в принципі, люди живуть за документами. Чому перебуває? Ще звернення. Якщо ви зробили все чесно, ви в цьому впевнені, надайте зараз нам копію документа, де підтверджено, що той сам звернення. Ваше звернення буде розглянути. Не перебирайте. Реєстраційний департамент. Ми домовилися. Реєстраційний департамент знаходиться на перерозкову. Ми домовилися, що ви будете уважувати. Що значить? А тихаря ви хотите? Смітайте всі так, прийдете тихаря. А вам говорили, що ви говорили. Можна зробити каву, але ви ще викричите. Ні, так і що закричити? Ми вже можемо спокійно. Документи знаходяться. Так, всі вас забрали, все, ви вже очі спокійно. Ми це добре знаємо. Давайте не будемо кричати. Я вам кажу, що таку документів немає. Ви ці документи не подали. Тому що ви не подали жодного документа. Ні про вас не говорили. Про ваш майор не говорили. Ви якраз запутали. Ви запутали. Про вас не говорили, а не про нас. Вы время, когда вы забрали житомскую фабрику, не надо было мне так пассивно быть. Точно так забрали житомскую фабрику. Точно так забрали здание 40%. Иванчука вашего фабрика. Не надо было регистрировать. Иванчук, ваш отдельник, который платит вам деньги из своего кармана. Вы каждый месяц получаете деньги от Иванчука. Вы получаете деньги от лицей. Вы получаете каждый месяц деньги в кармане. Это шоу. Только что ему он отдал ему здание. Ну, конечно. Это рейдеры мы. Это через суды это делают. Значит, смотрите, Смотрите, я страну построил, ты ублюдок. Ты что сделал, кроме рейдерства? Ублюдок ты. Я страну построил, ублюдок ты. Ты хвалился грузинским успехом. Как ты смеешь нас обкрадывать? Ты хвалился грузинским успехом. Пойди старое видео. Я не могу быть спокойным, когда меня обкрадывают. Когда обкрадывают грузинские люди на улице. Чего я должен успокоиться? Спокойный мой рейдер, конечно. Вы меня оскорбляете. Что значит? Вы оскорбили всех этих людей. Депутат має право невідкладно звертатися. Я дуже добре знаю документи. Він звернувся і має отримати документи. Дуже добре має знаю документи. Дякую. Так. Для тих, хто тільки зараз приєднався, треба пояснити ситуацію. Ми зараз перебуваємо в кабінеті міністра юстиції України. Оцей кабінет. Тут присутні Михайло Саакашвілі, Юрій Дерев'янко і Ольга Галабала, представники партії Рух нових сил Саакашвілі, які не змогли зареєструвати нову назву, але при цьому зареєстрували партію Михайла Саакашвілі, блок Саакашвілі, який був зареєстрований на підставних осіб. Підставною особою є помічник депутата Голубова від БПП, того самого депутата з блоку Порошенка, який, власне, воював в Одесі Саакашвілі, коли той був губернатором. І на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, що зареєстровано партія під назвою «Блок Михайла Саакашвілі» рейдерським способом, а відповідно перейменування партії самого Саакашвілі не відбулося. Ми вимагаємо подати документи на перейменування. Ми вимагаємо подати на перейменування партії на помічника Голубова. І зараз прямо подаємо депутатське звернення. Дуже прошу, можна це депутатське звернення, яке ми підписуємо з Юрієм Дерев'янком, щоб надати копію документів, що підтверджують нотаріальне посвідчення використання імені Михайла Саакашвілі для партії рейдерів. Так. Юрій Дерев'янко підписав, тепер я ще підпишу. Ну, власне кажучи, якщо дуже добре, пропустіть пресу, і у вас буде вся сторона. Ви пресу не пропускаєте. Ви маєте поважання викликати представників з документами сюди? Як заступник міністра? Політичні партії реєструються на альтернативу. І
все документы там, ну, конечно, можно в течение дня. А можете сейчас, пожалуйста, дать распоряжение? Вас оставили здесь как заместителя. Можете сейчас дать им распоряжение привезти сюда? Я просто разговаривал. Если тебя никто не оставил, когда вы... А куда, Петр Андреевич, пожалуйста? Если тебя никто не оставил... Нет, меня никто не оставил. А что, его привели как декорации министра? Я там на твоем месте вышел. Выходи отсюда. Выходи. Выходи, выходи. У вас никто не уполномочил. Ну что так, на что ты сидишь? Мы на чай пить или выходи? Якщо вас ніхто не уповноважив, то, будь ласка, хай міністр зайде. Ви зайшли, я розмовляв з міністром. А ви що, ти сидів курили? Якщо ви тут випадково знайшли, якщо ви тут випадково, будь ласка. А що ви, якщо ви хочете? Якщо ти можеш туди рішати, рішайте. Якщо не можеш, виходи. Що ти хочеш? Я хочу просто вам сказати, що... Не треба нам нічого пояснювати. Якщо ви уповноважені, пояснювати, будь ласка, зробіть. Якщо Гія Гецадзе прийде с паспортом и скажет, зарегистрируйте, обязан меню зарегистрировать. А если Петро Порошенко придет паспорт? А если этот паспорт поддельный, тогда нужно уголовное дело. Уголовное. Не позорьтесь, да, я не позорю. Вы знаете материал справа? Дайте нам справу конкретно суде. Дайте нам всю справу суде. Ваня просто привели его как грузина, типа, чтобы я успокоился.